Все до кого обратиться? В маршрутке з документами рюкзак забув, 55-та. 55? Їх забав. Ось все, прямо буквально воно. Документи покажу. Так, да, ось сюди поїхала. Сідайте, зараз. Сідайте, також. Оце вона? Так, походу. Ти ж розумієш, що саме ж документи. Ну, я не знаю, якщо можна вам предлагати кофе купити. Ні, нічого. У нас же свиклик, пробачте. Спасибо. Все, до побачення. Всього гарного дня.